Як знищити українську корупцію? Як на українську економіку впливає російський капітал? І чи можна торгувати з ворогом? От коли наші западні партнери говорять нам, ну, вам осталось совсем немного, вам нужно принять еще пару законов, вы будете как в Польше. Нет, этого никогда не будет. Про це та інше Олександр Пасхавер у програмі Інни Борзило «Складна розмова».